Люди везуть все. Везуть дуже було багато. Вже бачите, як ви бачите, там стоїть вже 4 буса, вже загружені. Там були різні крупи, овочі. Люди зносять так само консервацію, медикаменти привезли з міської лікарні, одяг теплий, мається на увазі, пропонували палатки, одіяла, спальні мішки, так само несуть консервації, сало, закрутки, ну все, навіть не те, що великими партіями, а люди навіть приносять у пакетах, це все звозять, навіть все, що є вдома.